Допомога малому та середньому бізнесу та зниження комунальних тарифів. Юрій Бойко сьогодні вирушив до регіонів вже офіційно як кандидат на виборах президента України. Першим містом, що відвідав, стала Одеса. Як усе було, бачили наші кореспонденти. Від 14-го року кожен приїзд в Одесу Юрій Бойко починає з відвідування Куликового поля та покладання квітів біля будинку профспілок. Це місце, де під час масових заворушень та жахливої пожежі загинуло майже 50 людей. Сьогодні народний депутат зустрівся з рідними загиблих. Вони скаржаться, винні у трагедії 2 травня досі не знайдені. Точніше, ніхто їх, власне, не шукає. Юрій Бойко запевняє, після перемоги на виборах президента у першу чергу добуватиметься розслідування цих злочинів. Уже 5 років скоро буде після цієї трагедії. Никаких расследований, не то, что там виновный наказан. Даже расследование не проводится, потому что, я так понимаю, что они боятся выйти сами на себя, сегодняшняя власть, на своих же представителей. Но это после смены власти, я обещаю, что расследование будет проведено. Виновны в этой страшной трагедии, гибели почти 50 человек, будут привлечены по закону к ответственности, будут наказаны. І люди, які пострадали, вони побачать, що є справедливість. В Одесі засновник опозиційної платформи «За життя» завітав також на легендарний ринок «Привоз». Саме тут завжди можна дізнатися про те, що турбує людей. Вони скаржаться передусім на дуже маленькі пенсії, яких просто не вистачає на оплату занадто дорогих комунальних послуг. Про це кажуть як покупці, так і продавці на ринку. Мовляв, не від доброго життя вимушені торгувати. Ми хочемо, щоб була в нас достойна життя. Надіємося, іскренні надіємося. Ось це дійсно ще хоч якась попитка, а потім взагалі нам всім хоч вішайся, на самом деле. Юрій Бойко запевняє, в нього є план дій, який дозволить знизити тарифи та підвищити пенсії. А підприємцям, яких багато на привозі, пообіцяв підтримку малого та середнього бізнесу. За словами народного депутата, він ліквідує порочну практику, коли будь-який інспектор бачить в підприємцеві лише джерело наживи. Малий середній бізнес потребує підтримки, потребує зниження тарифів, потребує доступних кредитів. Це везде по всій країні. И это будет сделано после смены власти. Это одна из частей моей программы. Помощь людям, которые зарабатывают себе на жизнь, сами строят свое будущее. Та завітавши на привоз, Юрій Бойко не лише поспілкувався з людьми. Політик не зміг втриматися, аби не зробити покупки. Ну, это ж візитна карточка привоза, бачки. Що стосується соціальної політики, Юрій Бойко зазначив, держава не повинна витрачати так багато коштів на силові структури, як нині, а має допомогти тим громадянам, які цього потребують в першу чергу – інвалідам, одиноким матерям та іншим малозабезпеченим. Політик упевнений, бідне населення і побудова поліцейської держави – це хибний шлях розвитку. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.